33 години без їжі у Тернополі вшановують жертв голодоморів. З економічним насиллям тернополяни обізнані найменше. Про це свідчать результати досліджень, які оприлюднили під час сьогоднішньої акції. Поліцейські затримали бізнесменів, які перевозили військовозобов'язаних чоловіків за кордон. Акція «Сопричастя», під час якої вшановують жертв Голодомору, розпочалась у Тернополі. Цьогоріч до неї вперше долучились школярки Ярина та Магдалина. Раніше ми чули про неї, але ми не брали в ній участі. Але цього року ми вирішили прийняти участь в цій акції, і ми вирішили відмовитися від чогось, від чого нам тяжко відмовитись. Наприклад, я відмовилась від телефонних ігор і загалом різних забав. На 33 години. З 7 ранку п'ятниці до 4 години суботи. Чого 33 години? Тому що це був 33 рік, з 1932 по 1933. Мама Ярини, Мар'яна Марець, долучається до акції «Сопричастя» щороку. Каже, для дітей правила не такі, як для дорослих. Ця акція в першу чергу для дорослих, тому що вона, той, хто бере участь в цій акції, відмовляється від їжі добровільно на 33 години. Бо один з моментів акції – це піст. Але оскільки вони ще малі діти, це може нашкодити їхньому здоров'ю. І тобто акцію для них – це відмовитися від того, що може їм дозволити їхнє здоров'я. Акцію започаткувала і щороку організовує спілка української молоді, розповіла голова тернопільського осередку спілки Леся Голик. За її словами, окрім посту, учасники мають зробити будь-яку добру справу. Цього року все ми робимо з такою поправкою на війну, то до доброї справи ми, очевидно, закликаємо долучатися до якоїсь такої справи, яка би допомогла нашим бійцям. Зокрема, там наше юнацтво ми закликаємо долучатися до виготовлення окопних свічок, а всіх інших – до тої роботи, яку вони можуть робити, яка би допомогла нашим хлопцям. Леся Голик каже, завершиться акція завтра о 16-й годині спільною молитвою. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. На театральній площі Тернополя відбувається акція «Чуйність перемагає насильство». Під час заходу учасники складають мозаїку з різнокольорових магнітів, розповіла співорганізаторка акції в Тернополі Яна Шкуратова. За її словами, така акція одночасно відбувається в 60 містах України. Суть сьогоднішньої акції в тому, що позаду мене є інсталяція, вона демонструє той вид насильства, який, згідно досліджень UNFPA, саме в тернопільській громаді є у людей найменша обізнаність, це саме економічне насильство. На інсталяції зображення були саме про цю форму насильства. І це такі є магніти, QR-коди, скануючи які, людина може перейти на таку гру соціальну, пройти її, отримати, крім подарунків особисто для себе, ще дуже важливу інформацію про форми, види насильства, про те, як його розпізнавати і що робити з цим. До акції долучилася тернополянка Вікторія Сворінь. Мені стало цікаво, що це відбувається. Тут треба було сканувати QR-код, і відкривається гра, і треба було вгадувати однакові картинки, і відповідно за них даються потім якісь призи. Я сьогодні, на жаль, не виграла нічого. Не поталанула. За 10 місяців цього року до правоохоронців області надійшло близько 8 тисяч звернень про домашнє насильство, розповів начальник сектору взаємодії з громадами Нацполіції області Дмитро Адамович. За результатами відпрацювань даних фактів складено близько 4 тисяч адміністративних протоколів за вчинення домашнього насильства, винесено близько 2 тисяч термінових заборонних приписів. За рішенням суду винесено 29 обмежувальних приписів та 5 кривдників направлено на проходження програми для кривдника. Є випадки дуже багато, що вчиняють повторно. І у зв'язку з тим, що стаття 126 прим. 1 – це домашнє насильство, і вона передбачає притягнення до кримінальної відповідальності за повторні факти. Тобто 3 і більше факти наступає кримінальна відповідальність. 54 факти направлено до суду. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Поліцейські Тернопільщини затримали групу, яка перевозила чоловіків за кордон. Підозрювані підприємці з Тернопільської та Волинської областей. Із травня вони вивезли з України 300 військовозобов'язаних чоловіків. Про це розповів начальник відділу міграційної поліції Олександр Буняк. За його словами, чоловіки мали дозвіл на перевезення до Польщі, Чехії та Німеччини.
троє із фігурантів, маючи ліцензії на міжнародні вантажні та пасажирські перевезення, які отримали в Укртрансбезпеці, вони вносили чоловіків в систему «Шлях» ніби як своїх водіїв. За словами Олександра Буняка, виїхати за кордон на місяць коштувало $300, а за необмежений термін потрібно було заплатити від 2,5 до 3 тисяч доларів. Правоохоронці провели спецоперацію на двох пунктах пропуску. 5 мікроавтобусів зупинили в Огринові та 2 в Равій-Руській. В автобусах було 7 чоловіків, розповів Олександр Буняк. У помешканнях підозрюваних провели 21 обшук. Під час обшуків було вилучено 10 транспортних засобів, грошові кошти в сумі 4 мільйони гривень, також мобільні телефони з сім-картками, також були вилучені планшети, ноутбуки, а також чорнові записники. Поліцейські звернулися до суду з клопотанням накласти арешт на все вилучене майно, каже заступник начальника відділу слідчого управління Богдан Филима. Трьом учасникам даної злочинної схеми повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого з частини 3 статті 332 Кримінального кодексу України. За вказане діяння передбачено покарання у виді позбавлення волі від 7 до 9 років з конфіскацією майна. За словами поліцейського, підозрювані давати коментарі відмовились. До 90-х роковин Голодомору 1932-1933 років у Державному архіві Тернопільської області відкрили виставку «Жнива скорботи». Це документи трьох голодоморів, які відбувалися на території України. Захід провели за відсутності світла. Тому наша виставка – це ще один з аспектів просвітницької діяльності, яку проводить Державний архів, для того, щоб розвінчити міф про гарний Радянський Союз і показати терор у розрізі документів. Голодомор 1921-1923, а також 1932-1933 років не зачепив заходу України. Про це розповіла заступниця начальника відділу архіву Ольга Дешлюк. На виставці показали протоколи польської поліції про допити людей, які втікали на захід України від голоду. На Тернопільщину голод прийшов після Другої світової війни у 1946 році, каже Ольга Дешлюк. Тут були створені комітети порятунку. В експозиції представили документи, які свідчать про проведення панахід за тими, хто помер від голоду. Ще в експозиції представлені спогади людей, які пережили Голодомор 1932-1933 років, які в цей період проживали на території Східної України. Ну, зокрема, ось спогад владики Мотря, вона проживала в Полтавській області, чи інші, ну, є ще інші. За словами військового журналіста Ігоря Крочика, радянська влада намагалася приховати геноцид. Частина документів тривалий час була засекречена. Солдат завжди пам'ятає, за що він йде в бій. І те, що робили кати, байдуже, як вони тоді називалися, чи більшовицькі і тому подібне, ми всі їх асоціюємо. Тому що ця влада прийшла, яка привнесла цей голод в Україну, вона прийшла звідти. Під час відкриття виставки учні Тернопільської спеціалізованої школи номер 7 показали тематичну мистецьку імпрезу «Запали свічку». Я знаю про Голодомор те, що саме з 1932 по 1933 роки сама країна, вона дуже страждала від геноциду. Всі не вистачало їжі, а на сході це дуже було страшно. Одні люди голодували, а одні люди сиділи і усім керували, вони були здорові. А інакші люди працювали, їх заставляли, вони були хворі, вони голодували. І я вірю в нашу перемогу. Слава Україні! Виставка триватиме 2 місяці. Лілія Лобур, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Основні продукти, які мають бути у кожного українця, так, це м'ясні консерви, це м'ясо-овочеві консерви, крупи швидкого приготування, супи, сублімовані супи швидкого приготування, каші швидкого приготування. І також це можуть бути прості мюслі, локшини.
Також галети, хлібці, мед, варення, горіхи – це продукти, які довго зберігаються при кімнатній температурі. Такий список склала кандидатка технічних наук Анастасія Лялик. Вона каже, цими харчами можна повноцінно забезпечити організм необхідними вуглеводами, білками та жирами, навіть коли немає електроенергії. Без світла і газу можна приготувати такий сніданок. Це може бути гранола, це можуть бути мюслі, так? Це може бути вівсянка, яку просто, в принципі, може... Ну, тут, знову ж таки, треба говорити про те, що вівсянка – це той продукт, який просто або там кускус, будь-яка кашка, так, ми говоримо, допустимо, про вівсянку, про сніданок, так, її можна просто запарити кип'ячаною водою, так, навіть не обов'язково, щоб це була температура 100 градусів, залишити на 20 хвилин, і, в принципі, повноцінний сніданок готовий. Із цих продуктів можна зробити обід. Залити локшину кип'ячаною водою 2-3 хвилинки, додати білок, це може бути сир тофу, сир фета, так, обов'язково має бути білок, додати якусь частинку жиру, це може бути звичайна олія, так, намариновані, квашені овочі, оливки, як джерело полінасичених жирних кислот, таких як омега-3, омега-6, омега-9. Анастасія Лялик також розповіла, що між сніданком, обідом і вечерею має бути перекус. За її словами, можна їсти бобові – це джерело вуглеводів і білків. Квасоля, сочевиця. Знову дуже легко зробити хумус. Тобто, якщо він консервований, він може зберігатися при кімнатній температурі до року часу. Його можна просто перетерти, додати оливкову олію або соняшникову олію, будь-яку рослинну олію, як джерело теж полінасичених жирних кислот. На вечерю можна приготувати кашу з тушонкою, каже Анастасія Лялик. Запарили гречку, запарили рис, запарили кускус, те, що швидко готується, запарив декілька хвилин. Рибна консерва, м'ясна консерва, на ваш вибір. Також квашені овочі можуть бути. І на смаколики, на вечерю, так для діток ми можемо говорити про мед або вареннячку з галетами або з хлібцями. Продукти, які були у морозильній камері, ще добу можуть зберігатися після вимкнення електрики, каже Анастасія Лялик. Так, продукти, які не варто споживати, коли немає газу, коли немає світла, коли немає води, це, напевно, що м'ясо, так, як швидко продукт, знову ж таки, риба, як швидкопсувний продукт, який довготривалий у приготуванні. Якщо говорити про м'ясо, яке можна зберігати, можна готувати, це скоріше м'ясо птиці. Коли немає електрики і холодильник не працює, можна виносити продукти на балкон, де нижча температура. Або ж використовувати холодильні акумулятори, які зможуть продовжити термін зберігання їжі на добу, каже Анастасія Лялик. Анастасія Кисіль, Андрій Бодак, новини на Суспільному, Тернопіль. У Тернополі вчать знімати читання поезії на відео. Учасники працюють під керівництвом менторів. Аналізуватиме роботи акторка Рима Зюбіна. У нас зі школи інше уявлення про те, як читати поезію. І іноді, от я знаю, що з акторської майстерності, коли нам кажуть, ми зараз послухаємо платівку видатної української актриси. І там включаю, я там такий голос. Ну, такими вже голосами не розмовляють, так уже не подають тексти. І це вже в минулому. А сучасність, вона диктує іншу подачу, інше сприйняття матеріалу, але нікуди не пропадає усвідомлення того, що ти читаєш. Мені дуже хочеться, щоб всі наші учасники, які потім зроблять свої роботи, щоб вони несли думку. Створюватиме відеопоезію тернополянка Соломія Леп'як. Дівчина прийшла на воркшоп зі своєю командою. Наша режисерка написала вірш, ми уривок з нього вибрали і по ньому написали сценарій і будемо знімати наступні 2 дні. Я думаю, що це вийде щось дуже класне через те, що класні ментори, дуже хороша організація, класні місця. У проєкті бере участь 20 осіб, каже його креативний продюсер Юрій Вітяк. У програмі лекції зі створення відеопоезії та практичні заняття. Кожна команда має завдання створити відеопоезію впродовж нашого заходу. Зрозуміло, що відзняти її. Тут ми враховували і абсолютно такі кінематографічні аспекти, тобто має бути певна режисура, має бути цікава концепція і зрозуміло відео, яке зуміє заполонити увагу європейського глядача. На моє переконання, культура може бути повноцінною, повнокровним організмом лише тоді, коли в ній представлені різноманітні жанри. І жанр відеопоезії, він недостатньо розвинений в Україні і він досі цікавий, до речі, не лише нас, але й за кордоном. Тому ми вбачаємо необхідність саме в тому, аби заповнювати цю нішу. Юрій Вітяк розповідає, готову відеопоезію представлять на мистецьких заходах у Німеччині та Великобританії. Людмила Путькалець, Андрій Бодак, новини на Суспільному, Тернопіль.
Що робити, коли зникло водопостачання? Першочергово необхідно перекрити всі крани. Запасіться питною водою. Вживати та використовувати для приготування їжі бутильовану питну воду, яка продається в магазинах. В жодному разі не рекомендовано вживати воду з відкритих водойм, лише для технічних цілей. Це 3 години без їжі у Тернополі вшановують жертв голодоморів. З економічним насиллям тернополяни обізнані найменше. Про це свідчать результати досліджень, які оприлюднили під час сьогоднішньої акції. Поліцейські затримали бізнесменів, які перевозили військовозобов'язаних чоловіків за кордон. Без їжі у Тернополі вшановують жертв голодоморів. З економічним насиллям тернополяни обізнані найменше. Про це свідчать результати досліджень, які оприлюднили під час сьогоднішньої акції. Поліцейські затримали бізнесменів, які перевозили військовозобов'язаних чоловіків за кордон. Акція «Сопричастя», під час якої вшановують жертв Голодомору, розпочалась у Тернополі. Цьогоріч до неї вперше долучились школярки Ярина та Магдалина. Раніше ми чули про неї, але ми не брали в ній участі. Але цього року ми вирішили прийняти участь в цій акції, і ми вирішили відмовитися від чогось, від чого нам тяжко відмовитись. Наприклад, я відмовилася від телефонних ігор і загалом різних забав. На 33 години. З 7-ї ранку п'ятниці до 4-ї години суботи. Чого 33 години? Тому що це був 33-й рік, з 1932 по 1933. Мама Ярини Мар'яна Марець долучається до акції «Сопричастя» щороку. Каже, для дітей правила не такі, як для дорослих. Ця акція в першу чергу для дорослих, тому що вона, той, хто бере участь в цій акції, відмовляється від їжі добровільно на 33 години. Бо один з моментів акції – це піст. Але оскільки вони ще малі діти, це може нашкодити їхньому здоров'ю. І тобто акцію їй для них – це відмовитися від того, що може їм дозволити їхнє здоров'я. Акцію започаткувала і щороку організовує спілка української молоді, розповіла голова Тернопільського осередку спілки Леся Голик. За її словами, окрім посту, учасники мають зробити будь-яку добру справу.
Цього року все ми робимо з такою поправкою на війну, то до доброї справи ми, очевидно, закликаємо долучатися до якоїсь такої справи, яка би допомогла нашим бійцям. Зокрема, там наше юнацтво ми закликаємо долучатися до виготовлення окопних свічок, а всіх інших до тої роботи, яку вони можуть робити, яка би допомогла нашим хлопцям. Леся Голик каже, завершиться акція завтра о 16-й годині спільною молитвою. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. На театральній площі Тернополя відбувається акція «Чуйність перемагає насильство». Під час заходу учасники складають мозаїку з різнокольорових магнітів, розповіла співорганізаторка акції в Тернополі Яна Шкуратова. За її словами, така акція одночасно відбувається в 60 містах України. Суть сьогоднішньої акції в тому, що позаду мене є інсталяція, вона демонструє той вид насильства, який, згідно досліджень UNFPA, саме в Тернопільській громаді є у людей найменша обізнаність, це саме економічне насильство. На інсталяції зображення були саме про цю форму насильства. І це такі є магнітики.